Напився та підірвав дітей. У Дніпрі чоловік на підпитку з квартири на 7-му поверсі кинув гранату. У цей момент під вікнами багатоповерхівки бавилися діти. Граната вибухнула, постраждав хлопчик. Як почувається 11-річний Михайло та що загрожує зловмиснику – далі в сюжеті. На відео з камер спостереження видно, як діти грають на подвір'ї. А далі? Вечір середи. Вибух на одному з подвір'їв житломасиву «Тополя-3». Крик дітей та стовп диму. Розрив був такої сили, що у припаркованих авто повиносило вікна. Перелякана малеча дала драпу. Ще одна дитина, шкандибаючи, намагалась наздогнати друзів. Поранений – 11-річний Михайло Савченко. Його кров на асфальті і досі. Діти почала 8-го вечора, поступив дзвінок мені від нього, де він почав кричати в телефон, що упала граната, что ему брали кусок мяса, что приедете, помогите. Когда мы приехали, мы увидели, что уже территория оцеплена милицией, да, то есть мы буквально, наверное, минут через 5 после звонка приехали. Территория оцеплена, Миши на тот момент уже не было, потому что наша знакомая, Надя, она помогла, она взяла его себе в машину. Я відвезла в лікарню. Ми поїхали зараз сюди в лікарню. Михайла ушпитали до реанімації однієї з лікарень міста. Більш ніж 20 осколків у тілі хлопчика нарахували лікарі. Кажуть, постраждалий проведе в лікарні щонайменше 2 тижні. Состояние ребенка на момент поступления было тяжелое из-за явления геморрагического шока, объема полученной травмы и болевого синдрома. На момент поступления травмы были там множественные осколковые ранения ног, промежности, уха, грудной клетки и большая рваная рана бедра. И также лоры установили диагноз акубуротравма, это вследствие взрыва. Проведено ПХО ран, ушивание раны бедра. Зараз школяр при тямі. Події того вечора пам'ятає добре. Мы гуляли во дворе, и тут мы пошли по улице и увидели, что один мужчина выкинул пачку сигарет. Меня просто это привлекло внимание. Потом вижу, он кинул что-то железное. Оно просто упало, но это не было гранаты, оно не взорвалось, просто что-то упало. Потом, через минут 10, я там стоял и слышу, как будто что-то летит, оборачиваюсь, и происходит взрыв. Потом я начал идти и кричать, чтобы мне на помощь. І до мене вийшли люди, підійшли, почали допомагати. Після вибуху очевидці викликали поліцію. На місце прибули вибухотехніки і спецпідрозділ «Корт». Як з'ясувалось, підривник – 54-річний дніпрянин. Його сусіди шоковані, а від знайомства з підривником відхрещуються, мовляв, хто це – не знають. Я тут живу з 85-го року, я його якось і не бачив, не знаю. Бросати в дітей гранату – для мене це нонсенс, просто нонсенс. Цей мужчина, його вели по лестнице. И он говорил, я никаких гранат не бросал, а те, кто его вели, говорили, сейчас будем разговаривать. Туда, куда его доставят, видимо, там. Первый раз я увидела фотографию этого мужчины, никогда его не видела в подъезде. За словами поліціянтів, чоловік був на підпитку, коли жбурляв вибухонебезпечний предмет. Крім того, під час обшуку в його квартирі виявили ще зброю. За місцем мешкання злочинця правоохоронці вилучили ще гранати. Це вилучене направлене на експертне дослідження. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За вказаним фактом слідчі відкрили 2 кримінальні провадження. За частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 115 за замах на вбивство та частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України незаконне поводження з боєприпасами, вибуховими речовинами. Наразі тривають слідчі дії. Лиходію загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».